поділитися економічними подіями країни та світу? Тоді свіжий випуск програми «Бізнес-файл» на телеканалі М-Студіо для вас. Мої вітання. У студії працює Ірина Ковальчук. Сьогодні говоримо про таке. Українські яйця – експорт в Об'єднані Арабські Емірати. Роумінг для українців можуть відмінити. Ініціатива Польщі. Бензин та дизель – подорожчання на українських АЗС. Не заплатили за комуналку – штраф. Українські яйця експортують у Об'єднані Арабські Емірати. Один із лідерів виробництва яєць та яєчних продуктів в Україні – агропромислова група компаній «Овостар Юніон» у 2018 році відкрила дочірню компанію в Дубаї і ще дві купила на Київщині. Про це інформує «Інтерфакс Україна». Групі належить 100% акцій ОАЕ «Food Trade FZI», а обсяг експорту в країни Середнього Сходу сягає 26% загального обсягу продажів. Крім того, «Овостар» до 2026 року інвестує 85 мільйонів євро у виробництво яєць в Латвії. Будівництво підприємства планується почати в другій половині 2019 року. Ймовірне місце розташування – Тукумський або Огорський край. Тут планують утримувати до 8 мільйонів курей. Передбачені також цех по виробництву кормів та станція біогазу. Нагадаємо, у 2018 році Україна забезпечила 38% від загального обсягу постачання яєць до країн Євросоюзу і стала найбільшим експортером у Європі. Скасувати роумінг для українців пропонують у Польщі. Це одна з ініціатив країни-сусідки, про яку повідомив у інтерв'ю РАР заступник глави МЗС Польщі зі східних питань Марцін Пшидач. З одного боку, йдеться про зближення правових систем країн-партнерів до європейських систем, про моніторинг їх поступу у втіленні європейського доробку. Друга пропозиція Польщі – це ставка на галузеву співпрацю, заявив Пшидач. Якщо країни не можуть повністю адаптуватися до європейських стандартів, то це може бути зроблено принаймні в окремих секторах. І прикладом таких дій назвав скасування оплати за дзвінки в роумінгу, щоб прості люди, зокрема українці, які проживають в Польщі, відчули себе європейцями. Також назвав інші приклади. Інвестиції в інфраструктурні проекти, що зблизило б країни партнерства до ЄС. Варто додати, у Польщі за допомогою смартфонів підсумували, що у січні 2019 року там перебувало 1 270 000 українців. Вартість бензинів і дизельного пального на автозаправних станціях України зросла. За інформацією видання «Енкор», зростання цін на дизельне пальне – це перше підвищення роздрібних цін на дизпаливо за останні 5 місяців. Нагадаємо, загалом імпорт бензинів до України за 7 місяців 2018 року скоротився на майже 10% до 631 тисячі з гаком тонн. Постачання бензину з Білорусі, основного джерела імпорту цього пального, знизилося на 11,5% до понад 508 тисяч тонн. Литовські і польські групи «Орлен» наростили поставки на 6% до 114 тисячі тонн. Практично весь імпорт бензинів здійснюється залізничним транспортом. На морські поставки припало 7,8 тисяч тонн проти 4,6 тисяч тонн за аналогічний період 2017 року. Для порівняння, частка українських нафтозаправочних заводів в структурі наповнення ринку бензинів за 7 місяців 2018 року становила майже 44% проти 40,6% за аналогічний період 2017 року. За 9 місяців 2018 року в балансі українського ринку дизпального частка білоруських виробників скоротилася з 43% до 35% в порівнянні з минулим роком. В той час, як частка поставок з Росії зросла з 28% до 37%. Варто додати, Росія заборонила експорт. Про це повідомив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв, передає ТАСС. Згідно з даними консалтингової компанії «Упеко», у 2018 році імпорт нафтопродуктів з Росії в Україну становив понад 3,3 мільйонів тонн.
В тому числі диспалово – 2,74 мільйонів тонн, понад півмільйона скрапленого газу та 122 тисячі тонн бітуму. На ринку нафтопродуктів України частка поставок з Росії понад 32%. Крім того, у нафтопроводах Росії, Білорусі, України і Польщі накопичилося близько 5 мільйонів тонн нафти з підвищеним вмістом хлороорганічних речовин. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. 23 квітня Білорусь вимушено призупинила експорт світлих нафтопродуктів в Україну, Польщу і країни Балтії через надходження неякісної російської нафти. Також 25 квітня компанія «Укртранснафта» вимушено призупинила транзит нафти магістральним нафтопроводом «Дружба». У Мінську 26 квітня пройшли переговори операторів нафтотранспортної системи «Дружба» щодо відновлення роботи нафтогону. Транзит може бути відновлено на початку травня. Не заплатив комуналку – штраф. Таке нововведення набуло чинності з 1 травня 2019 року. Проте економічні експерти називають пеню недоцільною. Мовляв, платники більш відповідальними від цього не стануть. Обратная сторона – это за некачественное или неисполнение услуг. Организация, оператор коммунальных услуг уплачивает пеню потребителю. Они не стимулируют людей своевременно платить. И сделали вот такую вот смехотворную ставку, которая не решает никаких проблем. Пока нету конкуренции, не работают рыночные механизмы, работают монопольные механизмы. Штраф фіксований і залежить від розміру боргу. Пеня за прострочення платежів за послуги житлово-комунального господарства – 0,01% від суми боргу за кожен день прострочки. Проте загальний розмір пені не може перевищувати розмір боргу. Це було останнє повідомлення на сьогодні, проте за тиждень готуємо для вас інформацію про таке. Державний борг і ВВП. Співвідношення знизилось до майже 60%. Чорна ікра – найпопулярніший фальсифікат. 5G в Україні – тестовий режим. Проте, якщо ви хочете почути відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте фінансово грамотними та спроможними. До зустрічі у наступних ефірах, як завжди, за тиждень о цій порі.